Вийдуть до гори. Але там треба собі якось поставити. Ага. Угу. Отак ходиш на вроді, так маленька дяжечка.
Можеш тонше, якщо типу комусь більше вистачило. Можна було ще хріна. Це можеш цю вірьовочку взагалі прибрати. То зараз. Ще трошки бурячка залишиться. Хлопці, їдь сюди. Так. Їдь сюди. Якщо що, сіль. Да. Сіль.
Фу. Багато всякого повзає в мене під ногами. От прямо на павука біжить. Все, молодець, гуляй. Гуляй.
О! Або ще інші риби. Фу! Не можна.